На базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ було створено кол-центр з надання безкоштовної юридичної допомоги усім переселенцям і людям, які втратили житло, і людям, які потребують допомоги. Отож, сьогодні ми розкажемо вам, як саме працює кол-центр, з якими питаннями найчастіше зустрічаються, і взагалі, як же можна отримати безкоштовну юридичну допомогу. І допоможуть нам розібратися з цим питанням Володимир Киян, завідувач кафедри цивільно-правових дисциплін, начальник наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, кандидат юридичних наук, доцент. І Орина Ковіненко, здобувачка вищої освіти, другого курсу начальник наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, заступниця голови студентсько-курсантської ради, президентка Дніпровського осередку Європейської асоціації студентів права ЕЛСА Дніпро. Отож, ви цим питанням постійно опікуєтесь і завжди думали, як же допомогти людям у наданні безоплатної юридичної допомоги. Тому що зараз питань багато, люди не мають можливості отримати платно ті послуги, так, а питань дуже багато. І з'являється їх все далі більше і більше. Отож, як почав працювати кол-центр і ось чому така ініціатива зараз стала такою болючою? Будь ласка, давайте спочатку з вас почнемо. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Да. Ви знаєте, мабуть, ніхто ніколи не очікував, що відбудуться такі у нас зміни в державі. І так же само наша кафедра, наш університет працювали в своєму звичайному режимі, надавали освітянські послуги, здійснювали навчальний процес, спілкувалися з студентами. І, мабуть, не сподівалися на те, що прийдеться додатково включатися ще й в такі види діяльності. Але з урахуванням того, що сьогодні наш колишній сусід, агресор уже, загарбав нашу територію, то ми, так же само, як і більшість наших сьогодні громадян, не залишились осторонь і вирішили хоч якимсь посильним шляхом надавати безпосередньо ту послугу, ту допомогу, яку може надавати наш університет, кафедра і в цілому пов'язані із питанням юридичної допомоги. Ініціатива створення даного колективного центру була безпосередньо в нас від керівництва. Тому ініціативне наше керівництво і всі наші зацікавлені працівники по кафедрі безпосередньо підтримали дану ідею, оскільки в нас і на кафедрі, і в університеті працюють велика кількість фахівців якраз в справі цивільно-правового напрямку, дуже велика кількість працівників, які в нас здійснюють заняття практичною діяльністю, це і адвокати, це і нотаріуси, які і працюють у нас, і безпосередньо вони стали активними учасниками даного колективного центру. Тобто це переважно викладачі, тобто це люди вже з досвідом, так? Вони мають можливість надавати отакі юридичні послуги, коли люди звертаються з різними питаннями. Правильно? Так, звичайно, так, пане Володимире. Ну, і студенти дуже активні. От я просто дивлюсь зараз, як Орина себе поводить, так? Дуже багато чого ви на себе також взяли. Як студенти, от ви також долучилися до кол-центру, так? Так, звісно. Ми зараз займаємося всі по максимуму, чим ми вміємо займатися, чим ми займалися і в мирний час. І правники зараз долучаються до надання юридичних консультацій, тому що дійсно, як ви сказали, зараз є потреба в цьому. І з кожним днем запити тільки зростають на такі послуги. І у нас на базі університету завжди діяла юридична клініка. І завжди приймалися в кол-центрі дзвінки, тобто не тільки у воєнних реаліях, а ще й раніше. І наші студенти дуже часто брали участь в різних там заходах від асоціації юридичних клінік, їздили на школу інтерв'ювання та консультування. І ми розуміємо, що саме покращення юридичної освіти, воно є надто важливим. Тобто, щоб спеціалісти виховували таких самих спеціалістів. Тому дуже, як студентка, рада, що викладачі залишаються на зв'язку постійно.
І... Підтримують, так? Допомагають вам. Ну, бували, так, якісь, можливо, нюанси в деяких питаннях, то ви тоді могли проконсультуватися з своїми викладачами ось і отримати ту допомогу, яку вони можуть вам дати, так? Пане Володимире, а хто звертається найчастіше? З якими питаннями? Що зараз людей хвилює найбільше? Ну, ви знаєте, сьогодні, мабуть, одне із таких переліків болючих питань, які є у людей, це до кого звертатися, куди звертатися, з приводу чого. Війна, яка застала людей без житла, без харчування, без засобів до існування, тому навіть елементарні на сьогодні речі, які потребують елементарної підказки, це теж є вже питання звернення. Сьогодні не можна якось виокремити, що звертається тільки з цих питань і не звертається з інших. Сьогодні люди, які потрапили в таку біду, звертаються від елементарних питань, до кого звернутися, і звертаються з питань консультування тих проблем, з якими вони сьогодні стикаються, в плані соціального забезпечення, в плані втрати житла. Пов'язані дуже багато питань із пересуванням за кордон. Тобто, оскільки є соціальна категорія осіб, які і неповнолітні особи, є особи з інвалідністю, які потребують певного режиму пересування, тому потрібно надавати консультацію щодо погодження порядку, кому надано право пересуватися. Багато осіб зараз звертаються, осіб чоловічої статі, які перебувають ще на обліку в Збройних силах, яких не вийшов вік обмеження щодо призову. Тому так же само дуже багато питань пов'язаних із тим, чи можуть чоловіки призовного віку надавати або так же само перебувати з виїздом за кордон для супроводження дітей. Чи інших осіб. Пане Володимире, ну, я думаю, що ці питання, от ті, які вам задають в кол-центрі, так, про які ви вже маєте можливість консультувати, вони також цікавлять і зараз наших глядачів. Можливо, трошечки хоча б, але найголовніше, найважливіше, можна було б трошки роз'яснити. Ну, на ваш погляд. Мені здається, що це було б слушно, хоча б трошки дати якесь роз'яснення. Так? Ну, от, наприклад, з приводу перетину кордону, от ви сказали, для осіб з інвалідністю є там якісь нюанси, є обмеження. Якщо це можливо, зробити коротко, бо справді ми маємо обмежений час, але все одно ми повинні допомагати людям, як можемо. Будь ласка. Звичайно, ми, надаючи консультацію, спираємося виключно на існуючу законодавчу нормативну базу. Але на сьогоднішній день, з урахуванням сучасного стану, зміни в законодавство настільки швидко приймаються, настільки плинність нормативно-правової бази, що постійно навіть фахівцям, практикам постійно потрібно звертатися до тієї ж самої оновленої системи правової бази. Що стосується основних рекомендацій для осіб, які виїжджають за кордон, це безпосередньо сьогодні, з якими питанням стикаються, це відсутність оригіналів документів на момент перетину. Тому дуже багато питань пов'язаних із тим, як можна отримати копію документа, як можна надати документи, пов'язані із пропускною системою. Чи може батько, який супроводжує дитину з неповнолітню дитину або дитину з інвалідністю, здійснювати це без дозволу одного із батьків чи інше? Угу. Тому на сьогодні ми безпосередньо коригуємося законом про забезпечення прав і свободи внутрішньо переміщених осіб, який був ще прийнятий в 2014 році за номером 1706. Це основний нормативно-правовий документ, який дає підстави сьогодні значну частину правовідносин розглядати у площині права. Тому ці питання носять загально такий правовий характер. Що стосується особливостей, то в кожному випадку потрібно звертати на ті нюанси, про які звертається особа. Давати шаблонну рекомендацію це можна тільки, ну, з урахуванням, посилаючись на відповідну норму.
але по кожному випадку звернення осіб дуже багато особливостей, які повинні розраховувати і розглядати виключно з урахуванням їхнього часу. Я зрозуміла. Тобто потрібно, звісно, що керуватися тими законопроектами, які є вже прийнято, так? І враховувати те, що можуть бути індивідуальні, в індивідуальному порядку розглядатися, може, це питання. І, звичайно ж, коли ми враховуємо існуючі ситуацію, існуючу війну, те все, що відбувається зараз в нашій країні, то ми, звичайно, можемо дати якісь рекомендації, які стосуються саме цієї людини, так? Так. Сьогодні дуже позитивно, до речі, хотів би зазначити, що Міністерство цифрової трансформації безпосередньо в додатку, який сьогодні надає можливість електронному режимі і зареєструватися, і отримати допомогу, і стати на облік. Це те, що сьогодні конче потрібно громадянам, і ті, які надають можливість сьогодні заходи досить швидко, оперативно здійснити і реагування на ситуацію, і безпосередньо отримати відповідну довідку, надати можливість в паспортних даних і всіх інших документів при перетину того ж кордону, якщо оригінали документів втрачено, надати можливість про щодо підтвердження даних осіб. Орина, скажіть, будь ласка, чи багато звернень кожного дня до кол-центру? Чи багато людей хочуть отримати інформацію? І чи бувають такі складні випадки, коли вам доводиться по декілька днів, наприклад, слідкувати за тим питанням, за тією людиною, яка вже вам зателефонувала? Ось як взагалі це відбувається? Ну, от якщо по періодам дивитися, то з 1 квітня було вже понад 100 звернень, це враховуючи електронні звернення шляхом написання листів електронною поштою і телефонних дзвінків, і десь десятки в день, тобто там 20 дзвінків отримуються зараз вже на цьому тижні, тобто воно постійно, кількість їх збільшується. Так, зрозуміло. Пане Володимире, а от з якими складнощами, труднощами вам довелося зіштовхнутися, тому що я розумію, це така серйозна справа, це все треба було організувати, зробити, так? Але ж кожній людині потрібно дати якомога більше інформації, так, вичерпної, зрозумілої. Будь ласка. Сьогодні надання вичерпної інформації, в тій, якій можна надати, досить таки спонукає і забезпечує наша сьогоднішня цифрова мережа. Тому надавати, консультувати виключно в телефонному режимі, звичайно, це дуже велика втрата часу і інформаційного обсягу. Тому ми сьогодні надаємо можливість в засоби масової комунікації, тобто всі, які мережі в нас сьогодні існують, ми надсилаємо паралельно інформації з посиланням на ту джерельну базу, яка відповідає безпосередньо отриманню повноцінної відповіді заявникам. Тобто, так. А як особа має себе ідентифікувати? Чи потрібно там якимось чином це зробити? Знаєте, в нас, мабуть, з самого першого часу і моменту не стояло, що ми повинні прізвище, ім'я, по батькові уточнити. Да. Для тобто нас достатньо, що звертається особа, і сьогодні дуже приємно, коли особи, от як пані Марина, пані там Олена, пані Ірина із Маріуполя, з Мелітополя, із Запоріжжя, з Дніпра, тобто всі переселені особи, які сьогодні знаходяться, вони вже стали, мабуть, частинкою нашої великої вже сім'ї. Тобто вони вже передають і вітання, ми вже спілкуємося як в домашніх умовах. Тобто люди, які отримали інформацію, вони звертаються повторно, вже цікавлять їх і крім першої, як кажуть, актуальної проблеми, куди звернутися, де вже потім повторно і спілкуються вже в, як кажуть, як до своїх знайомих, близьких і родичів про певні додаткові роз'яснення. Можливо, хтось не отримав в достатньому обсязі з перших уст або не міг правильно зорієнтуватися, що потрібно вимагати. Тому ми сьогодні, дякуючи і студентам, і нашому творчому колективу, вже можна так сказати, організованому, який сьогодні на високому продуктивному рівні надає ту інформацію, яка от сьогодні
потребується. Ірино, хотіла запитати, справді, як студенти, чи розповідають вони потім, діляться історіями, от, які трапляються, чи читаєте ви між собою, якось обговорюєте, тому що справді може бути ситуація ніби зрозуміла, так, а бувають нюанси. Може, можна було б щось порадити, так, але є якісь моменти, на які треба звернути увагу. Чи даєте ви якісь рекомендації людям? Ну, вже справді, ви ж вже спілкуєте на високому рівні. Так, будь ласка. Так, звісно, ще хотіла додати, що стосовно ідентифікації, це зовсім не важливо там вказувати ім'я та прізвище. Головне, щоб кожна особа, яка до нас звернулася, вона отримала всі відповіді на всі свої запитання і залишилася задовільненою в нашої юридичної консультації. І до нас навіть долучаються студенти з інших ВНЗ України. Це і з Харківського національного юридичного університету, і з Київського національного університету Тараса Шевченка. Також є бажання, повиїжджали зі своїх рідних місць, зі своїх домівок, але волонтерський поклик дає про себе знати і хочуть також діяти, тому, користуючись можливістю об'єднувати всі сили студентського самоврядування, звісно ж, ми хапаємо цю можливість. Угу, так, тобто вас стає більше і ви маєте більше можливостей, справді. Так, є такі от положення законодавства, так як воно постійно змінюється, які от питання не врегульовані наразі. Особливо, наприклад, часто звертаються щодо довіреності, щодо представництва дитини неповнолітньої, яку, наприклад, бабуся вивезла з окупованої території тимчасово, і батьки залишилися там. Наразі немає, на жаль, рішення, як вона юридично має представляти цю дитину, щоб дитині виплачували соціальні виплати. Але, ну, ми всі розуміємо, що в реаліях повномасштабної війни наша країна саме не жила ще, і ми, як юристи, також навчаємося, удосконалюємо свої знання, і я впевнена, що юристи вже зараз звертають увагу на такі питання, і якщо вони виникають, то буде запроваджена відповідь. Ну так, звичайно, потреба в цьому є, потреба зараз нагальна. Пане Володимире, які ще питання? Ось ви казали вже про те, чи може чоловік, наприклад, супроводжувати чи особу з інвалідністю, чи дітей, наприклад. Ось тут, чи є нюанси і як треба звертати увагу на це питання? Сьогодні дуже часто, можливо, ще раз повторюсь, коли стоїть питання втрати документів. Тому для належного забезпечення, для перетину кордону, особа, яка супроводжує неповнолітню особу, особу з інвалідністю, повинна надати всі підтверджуючі документи, які можуть ідентифікувати особу, які можуть підтвердити ступінь рідні, ті документи, які ще навіть надають можливість органам опіки і піклування забезпечити підтвердження, що дана особа дійсно є опікуном, піклувальником. І це так же само повинно процедурно підтверджено бути в документах. Тобто для цього існують і в нас державні органи і структури, які можуть засвідчити ці повноваження. Навіть ті ж самі сільські селищні ради мають сьогодні право в таких випадках підтвердити наявність згоди одного із батьків на переселення, на супроводження дитини. Так, ну, справді вже зараз час добігає до кінця. Хочеться почути від вас рекомендації з приводу кол-центру, з приводу того, як краще звертатися. Можливо, люди щось можуть не договорити, а потім виникають труднощі у роз'ясненні якихось питань. Так, ну і взагалі всім нам побажання. Так, будь ласка, Ірино, давайте з вас почнемо і так, закінчимо, ну, пане Володимире. По-перше, не потрібно сумніватися, що допомога буде надана, тобто як і матеріальна допомога там від держави, від наших органів, так, допомога гуманітарна, і так само і правнича, і психологічна. Тобто зараз спеціалісти, вони всім цим займаються. До нас можна по телефону, за телефоном звертатися та поштою. І хочу зазначити, що ми ще
коли початок пандемії був, думали, що от як важко обмеження комунікації, там складно не бачити наживо людину і там не відчувати дотиків, ми зрозуміли, наскільки це важливо. Але все проходить, і ми навпаки загартовуємося, навпаки стаємо сильнішими ще, і я впевнена, що от моє покоління взагалі зараз росте прям незламними особистостями, тому все подолаємо, все витримаємо і обов'язково переможемо. Дякуємо, Марино. Будь ласка, пане Володимире, дуже коротко, якщо можна. Так, звичайно, в тих масштабах, ті, які були в нас на початку, ми сьогодні бачимо, що нам потрібно здійснювати розширення, да, обсягів повноважень і можливості, які ми надаємо. Тому в перспективі ми плануємо перейти на багатоканальний телефонний режим, що надасть можливість нам підключити ще більшу кількість і працівників університету, і безпосередньо своєчасність надання інформації в рамках тих підстав і тієї допомоги, яку ми можемо надавати юридично. Я вам дуже дякую. Дякую, що робите таку велику справу для нас, для всіх, і особливо для тих людей, які переїжджають і не знають, що їм робити. Їм є куди звернутися. Вони можуть отримати будь-яку юридичну допомогу і звертатися з тими питаннями, які їх турбують на сьогодні, на цей актуальний час, який зараз є. Тож, дякуємо ще раз. І, звісно ж, хочеться усім нам побажати мирного неба над головою. Обов'язково переможемо. Зустрінемося вже у четвер. До побачення. We'll be right back.